Цей вірш присвячується не тільки так званим зовнішнім ворогам, але й внутрішнім. Це вірш звертання, та більш вірш прохання. Не чіпайте, будь ласка, моєї адреси, яка на конверті. Не дивіться, барани, ви вперті, яка на холодному папері від стресу і мілітарі пресу на білому-білому аркуші. Не чіпайте, будь ласка, моєї ратуші, собору Божої Матері. Дограєтесь, уже душа моя на сірій паперті. Не зазирайте у вікна будинку і квартири, бо я то ніби мішень у вашому ганебному тирі. Горлаючи щось там про життя у спокою, у мирі, ховаюсь від вашої кулі та сокири. А мої слова захлинаються, відчувши досі незнану гранатометну силу. Не підкрадайтесь, прошу, стилу. Перестаньте нарешті шукати мій проспект на мапі. Вам однаково тут не раді. Залиште мене у спокої. Йдіть із хати, розвернувшись уже в передпокої. Махніть на війну своєю безсоромною рукою. Маю на увазі, об'їжджайте мене стороною. Не чіпайте моєї батьківщини. Руки геть від моєї вкраїни. Нехай слова обізвуться у ваших серцях-автоматах. Я зламаю грати, подзвоню Зевсу, приведу вам чорну месу. Але, будь ласка, покиньте мою Україну, жовто-блакитну адресу. Дякую.